Вітаю! Я Оксана Коваленко, вчителька математики. Сьогодні ми будемо відпрацьовувати навички множення одночлена на многочлен. Отже, тема нашого уроку – множення одночлена на многочлен. Пригадаємо правило множення одночлена на многочлен. Щоб помножити одночлен на многочлен, потрібно помножити цей одночлен на кожний член многочлена і отримані доводки додати. Завдання 1. Доведіть, що вираз 4 помножити на х квадрат мінус 2х плюс 4 мінус 0,5х помножити на 6х мінус 16 набуває додатних значень за всіх значень х. Доведення. Спростімо наш вираз, застосувавши правило множення одночлена на многочлен. Маємо 4 помножити на х квадрат, мінус 4 помножити на 2х, плюс 4 помножити на 4, відняти 0,5х помножити на 6х і плюс 0,5х помножити на 16. Це дорівнює 4х квадрат. Мінус 8х плюс 16 мінус 3х квадрат плюс 8х. Зведімо подібні члени й отримаємо х квадрат плюс 16. Це сума невід'ємного числа, адже х квадрат завжди більше або дорівнює нулю і додатного числа 16. Тому ця сума завжди є додатною. Отже, вираз набуває додатних значень за всіх значень х. Доведено. Завдання 2. Розв'яжіть рівняння, записане на екрані. Розв'язання. 12х відняти добуток 3х і многочлена 6х мінус 9 дорівнює 9х помножити на 4 мінус 2х плюс 3х. Спростімо праву і ліву частину рівняння, застосувавши правило множення одночлена на многочлен. Маємо 12х мінус 18х квадрат плюс 27х дорівнює 36х мінус 18х квадрат плюс 3х. Перенесімо члени 36х і мінус 18х квадрат та 3х у ліву частину рівняння. При цьому пам'ятаємо, що переносячи доданки з однієї частини рівняння в іншу частину, ми маємо змінити знаки цих доданків на протилежні. Отже, маємо 12х мінус 18х квадрат плюс 27х мінус 36х плюс 18х квадрат мінус 3х дорівнює нулю. Зведімо подібні члени. Мінус 18х квадрат плюс 18х квадрат, а також 12х, 27х, мінус 36х та мінус 3х. Отримаємо 0х дорівнює нулю. Коренем отриманого рівняння є будь-яке число. Завдання 3. За якого значення змінної значення виразу 8y помножити на y мінус 7 буде на 15 більшим за значення виразу 2y помножити на 4y мінус 10,5? Розв'язання. Якщо значення одного з виразів на 15 менше, ніж значення другого, то сума того виразу, значення якого менше, і числа 15 дорівнює виразу, значення якого є більшим. Отже, складімо за даною умовою рівняння. Різниці виразів 8y помножити на y мінус 7 і числа 15 дорівнює виразу 2y помножити на 4y мінус 10,5. Спростімо отримане рівняння, розкривши дошки в обох частинах рівняння. 8y квадрат мінус 56y мінус 15 дорівнює 8y квадрат мінус 21y. Перенесімо в ліву частину рівняння члени, що містять змінну, а в праву частину рівняння – числа. Пам'ятаємо, що переносячи доданок з однієї частини рівняння в іншу, ми змінюємо знак цього доданка на протилежний. Маємо
8Y квадрат мінус 56Y мінус 8Y квадрат плюс 21Y дорівнює 15. Звівши подібні доданки, матимемо мінус 35Y дорівнює 15. Звідки Y дорівнює 15 поділити на мінус 35? Y дорівнює мінус 3/7. Завдання 4. Довжина прямокутника в 3 рази більша за його ширину. Якщо ширину прямокутника зменшити на 6 см, то його площа зменшиться на 144 см квадратних. Знайдіть початкову ширину прямокутника. Розв'язання. Нехай початкова ширина прямокутника – х см. Тоді довжина, яка за умовою в 3 рази більше, дорівнює 3х см. А площа даного прямокутника дорівнює добутку ширини на довжину. Тобто х помножити на 3х. Це дорівнює 3х квадрат сантиметрів квадратних. Після зменшення ширини її розмір став х мінус 6 см. А площа нового прямокутника тепер дорівнює х мінус 6 помножити на 3х сантиметрів квадратних. За умовою задачі, площа прямокутника зменшилась на 144 квадратних сантиметри. Тобто 3х квадрат мінус 3х помножити на х мінус 6 дорівнює 144. Спростімо це рівняння і матимемо 3х квадрат мінус 3х квадрат плюс 18х дорівнює 144. 18х дорівнює 144, звідки х дорівнює 6. Отже, початкова ширина прямокутника становить 6 см. Відповідь – 6 см. Чудово! Сьогодні ми множили одночлен на многочлен, складали і розв'язували рівняння, а також розв'язували задачу за допомогою рівняння. Дякую за увагу! До зустрічі!